лайф, що не продовжують для вас свою роботу, розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова і до подій. Миколаївські правоохоронці відзначили третю річницю створення Української національної поліції. З цього приводу влаштували урочистий захід біля пам'ятника героям-мольшанцям. Хотів би ще раз привітати всіх поліцейських України з третьою річницею створення Національної поліції України. Дуже приємно, горда відчуття нової поліції. Ми проводимо сьогодні далі реформи нової поліції. Створюється новий підрозділ, який буде допомагати нашим громадянам безпечно жити в нашому місті, в нашій області і в нашій країні. Докладніше про урочистості з нагоди третьої річниці Національної поліції дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І до інших новин. У стінах Миколаївської міської ради шукали шляхи вирішення проблеми, яка склалася із транспортним сполученням з мікрорайоном Матвіївка. До обговорень долучились жителі мікрорайону, представники міської влади та перевізник, який обслуговує 54-й маршрут і ініціював розірвання договору із міською владою. Що 25 липня Євротранстехсервіс припиняє курсувати 54-м маршрутом. Керівництво підприємства пояснює розірвання договору збитковістю. Наразі управління транспорту думає над тим, як вирішити цю проблему. Тобто шукає фірму, яка буде тимчасово займатися перевезенням жителів Матвіївки. 54-та маршрутом курсує 3-4 автобуси великої місткості. За договором, укладеним між міською владою і перевізником, рухомого складу має бути 8 одиниць. Що нам робити далі? Якщо ми центральний район міста за документами, то зробіть нам хоча б, щоб ми елементарно брали участь в житті міста. Ми елементарно цього не можемо. Одним із варіантів поділився представник Миколаїв Електротрансу. У нас народилася просто ідея така, але я не знаю, мені здається, вона просто не здійснена, тому що, щоб ми комунальним підприємством Електротрансом взяли в оренду їх автобуси і спробували, що ми можемо для вас зробити. Ось для чого я тут. Під час цієї зустрічі знайти вихід із ситуації не вдалося, тому наступна відбудеться 20 липня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Історична пам'ятка міста руйнується. У житловому будинку по вулиці Сінній, 44, що у Заводському районі, вкотре відбувся обвал каменя з даху, який знаходиться у аварійному стані. Щодня з даху аварійного будинку на тротуар падає каміння розміром близько 20 сантиметрів. Директор приватного підприємства житлово-комунального господарства Руслан Запорожан говорить, що веде листування з приводу аварійного стану будинку з 2013 року. Пишу листи на департамент житлово-комунального господарства, мер в нашому пишу листи і також на заводську адміністрацію. В 2016 році мешканцями будинку було створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Єдиний крок, який ми не зробили, ми не взяли будинок на баланс, тому що ми просто боялися через те, що ми не зможемо самі потягнути ні цей дах, ні ось ту проводку, яка в будинку, дуже стара проводка. Наталія Григоренко мешкає в цьому будинку більше 30 років. Говорить, що жодного разу капітального ремонту в будинку не робили. Якщо тут обстежити конструкції в підвалах, які багато підвалів викуплені приватними підприємцями, там аварійні поточні мережі створюють ситуацію, взагалі йдуть від шарування бетону, від монолітних конструкцій, просідають, там у багатьох підвалах немає підлоги, стяжки немає. Вся вода, яка потрапляє на підлогу у підвалі, вона вся вбирається у ґрунт, виходить звідси, з'являються просадки у фундаментах. Олена Попова, мешканка будинку та за сумісництвом голова об'єднання співвласників, проживає в цьому будинку на 4-му поверсі. Розказує, що в своєму під'їзді у складчину з іншими мешканцями перекрили дах власними силами. Але проблеми лишилися, тому що інша частина будинку залишається в аварійному стані.
Коли йде дощ або сніг, у мене повністю на горищі лежить просто по коліна снігу. Коли йде дощ, затікає усюди постійно, я ось цю пляму, вона просто вже не виводиться. Дах будинку тримається на дерев'яних балках, частина з яких згоріли під час короткого замикання проводки в цьому році. Ось це все прийшло в непридатність. Вони прогнили, дах просів, лопає шифер по периметру. В аварійному стані знаходяться і підвали цього будинку. Конструкції залізобетонні починають розвалюватися і починає просідати будинок. Ось вони поступово обвалюються. З 2016 року цьому житловому будинку було надано статус щойно виявленої історичної пам'ятки, розказує мешканка будинку Валентина Біликова і показує документ, який їй було надано в відділі охорони культурної спадщини. На 46-му місці. На 46-му місці знаходиться наш будинок Сінна-44. Архітектура 50-х років 20-го століття. Пам'ятник такий. Саме на це посилається заступник директора департаменту житлово-комунального господарства, коли коментує, чому в аварійному будинку немає ремонту. Цей будинок є щойно виявлено історичною пам'яткою. Він внесений до культурної спадщини міста Миколаєва, тому до нього не застосовують такі терміни ремонту. Падають дахи в ньому, повинна проводитись реставрація, якщо це культурна спадщина. До цього у нас існує ціле управління охорони культурної спадщини, яке повинно цим займатися. Начальник відділу охорони культурної спадщини Ірина Бондаренко, в свою чергу, посилається на закон України про житлово-комунальні послуги. Стаття 24. Я хочу, щоб ви просто почули. Власник або уповноважений ним орган, користувач, зобов'язаний отримувати пам'ятку в належному стані, своєчасно провадити ремонт, захищати від пошкодження, руйнування або знищення відповідно до цього закону та охоронного договору. У цій статті не написано, що орган охорони культурної спадщини зобов'язаний відремонтувати усі пам'ятки. А тим часом жителі аварійного будинку продовжують листування з інстанціями і сподіваються на допомогу у проведенні ремонту. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладно дивіться вже у наступних інформаційних випусках о 17-й годині. А я прощаюся з вами, до наступної зустрічі.